Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Петро Нікітін. Я викладач кафедри травматології та ортопедії Національного медичного університету. І темою моєї сьогоднішньої лекції будуть переломи шийки та голівки стегнової кістки. Задача лекції – нагадати вам про анатомію кульшового суглоба, розуміти біологічні та біомеханічні особливості переломів шийки та голівки стегна, знати сучасні класифікаційні системи, найбільш вживані при таких травмах, пояснити деякі технічні особливості внутрішньої фіксації шийки та голівки стегна, визначити медичні показання до остеосинтезу та до ендопротезування, виявити найчастіші ускладнення при такій патології і зробити деякі висновки. І так, кульшовий суглоб – це чашоподібний суглоб, це різновид кулястого суглобу, це трьохвісьовий суглоб, який виконує функції згинання-розгинання, відведення-приведення та складні колові оберти. Да? Форма голівки – це кульовий сегмент, десь приблизно 2/3 об'єму кулі. 40% суглобової поверхні голівки стегна контактує з вертлюговою западиною, суглобовою поверхнею вертлюгової западини, а 10% контактує з губою, що збільшує охоплення та сприяє стабільності стегнового компоненту. Трабекулярна кісткова будова надана на цьому слайді. Найміцніша кісткова зона – це калькар та голівка стегнової кістки. Саме завдяки трабекулам і їх пересіченню виникає така, скажімо так, міцність. Да? Щільна кортикальна губчаста кістка, яка йде від задньої поверхні шийки до задньомедіальної поверхні стегна. Вона передає навантаження від шийки до діафізу і трансформує згинальні сили в осьові навантаження. Ну і, на жаль, це найбільша зона уламковості при переломі, саме ця зона. Ви бачите, тут у нас шиїчно-діафізарний кут, який у нормі дорівнює 135-136 градусів. Да? Кут антиверсії шийки, який йде від 10 до 17 градусів. Дуже важливий факт, який треба ураховувати при репозиції шийки стегнової кістки. Капсула суглоба складається з трьох зв'язок – іліофеморальної, пубофеморальної та ісхіофеморальної, які формують таке, ну, скажімо, веретено при рухах, і при згинанні ці зв'язки розслаблюються, при розгинанні стегна вони натягуються і ще більше ущільнюються. Да? І в деяких випадках іліофеморальна зв'язка може бути товщиною 1 см. Уявляєте, яка щільність. Да? Біомеханіка. При осьовому навантаженні на шийку стегна і взагалі на проксимальне стегно діють дві сили. Да? Це розтягнення, яка діє по зовнішній поверхні стегна та на великий вертлюг, і сила компресії по медіальній поверхні, по медіальному краю стегна, і саме на калькарі. От чим пояснюється така щільність і жорсткість кістки кортикальної саме у зоні калькару. Кровопостачання. Ми знаємо, всім відомо, що є три основних джерела кровопостачання голівки стегна, які йдуть від основних таких артерій. Це медіальної огинаючої артерії, латеральної огинаючої артерії та затульної артерії. На жаль, затульна артерія дає тільки 10-15% нашого кровопостачання, і з віком вона облітерується, і та маленька гілочка, яка йде у власній зв'язці голівки стегна, вона фактично не відіграє тої ролі, яку б хотілося б нам, щоб вона відігравала для кровопостачання голівки. А от медіальна огинаюча артерія є основною в плані саме живлення голівки при переломах. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що зміщення, яке відбувається при переломах шийки стегна, воно йде з утворенням ретроверсійної деформації. І уламки, які йдуть попереду, да, на голівки, вибачте, попереду шийки стегнової кістки, розривають гілочки латеральної артерії огинаючої, і фактично кровопостачання з латеральної артерії не відбувається. А в дуже багатьох випадках залишаються саме гілочки медіальної колатеральної артерії, а саме ретинокулярні судинки, які анастомозують з епіфізарними артеріями голівки стегна. І саме завдяки цим артеріям можливе кровопостачання голівки стегна саме при переломах шийки стегна. Якщо і вона порушується, то, звичайно, шансів на те, щоб у нас жива була голівка, дуже і дуже мало. Механогенез пошкодження. Ну, найчастіше це переломи у людей похилого віку, це низькоенергетична травма, на загал падіння з висоти з власного зросту, в основному у жінок з системним остеопорозом. У молодому віці зазвичай це високоенергетична травма, в основному це дорожньо-транспортні пригоди або кататравма, падіння з висоти, і найчастіше це відбувається у молодих чоловіків. Класифікації, які ми використовуємо, ви знаєте, що вертльогові переломи, вони позакапсульні, да, і вони гарно кровопостачаються, гарно зростаються, у них потенція до зрощень дуже-дуже висока, і ми про ці переломи зараз говорити не будемо. Наше завдання – поговорити про переломи шийки стегна, які є, скажімо так, інтракапсулярними, але ж позасоглобовими. Це саме переломи шийки стегна. І вони відносяться до переломів 31B. А також переломи інтракапсулярні і внутрішньосуглобові, чисто внутрішньосуглобові переломи. Це саме переломи голівки стегна, переломи Піпкіна, переломи 31C. А о класифікація переломів. Переломи типу B1 – це субкапітальні переломи з незначним зміщенням. В основному це вальгус-позиція і в основному це імпакція. Характеризують в основному людей похилого віку, це низькоенергетичні переломи, в основному це переломи при остеопорозі у жінок. Переломи B2 – це трансцервікальні переломи, можуть бути різноманітні лінії і кутові зміни. Вже відбувається зміщення і навіть дуже значні. В основному це молоді пацієнти з високоенергетичною травмою і чоловіки. Да? І найчастіші переломи – це субкапітальні переломи B3. В основному там немає імпакції і різноманітні можуть бути кути зміщення. Найгірші прогнози в даному випадку, звичайно, у людей похилого віку. Класифікація Паулса – це біомеханічна класифікація, яка вже була продумана Фрідріхом Паулсом ще в 1935 році, базується на стабільності перелому. Тобто, чим горизонтальніша лінія перелому, тим стабільніший тип перелому. Тобто, переломи, які приблизно до горизонтальної вісі складають 30 градусів, це тип 1, переломи до 50 градусів – це тип 2, і нестабільний вертикальний тип перелому – це тип 3, да, найважчий. Класифікація Гардена, яка орієнтована на порушення кровопостачання. Тут трошечки інші варіанти. Тобто перша стадія – це неповний перелом, тобто вколочений перелом без зміщення. Да? Другий ступінь – це повний перелом без зміщення. Третій – це переломи, повний перелом з частковим зміщенням. І нестабільний тип, четвертий тип – це повний перелом зі зміщенням уламків. Клінічна картина досить типова. Це біль в паху, вкорочення кінцівки з зовнішньою ротацією, прилипша п'ята. Найчастіше це відбувається у людей похилого віку, які впали вдома. Да? І в даному випадку необхідно робити рентгенографію обов'язково в двох проекціях. Якщо ми не бачимо
на цих рентгенограмах зміщення уламків чи лінії перелому, ми маємо зробити комп'ютерну томографію, тому що дуже часто є такі переломи шийки стегна, при яких на рентгенограмі ще не видно зміщення чи лінії перелому. На комп'ютерній томографії вона є. Тому то будьте обережні і повторюйте, якщо немає, скажімо так, рентгенологічних ознак перелому шийки стегна, а клінічні ознаки, біль у пафі дуже сильна, то треба робити комп'ютерну томографію через 3-4 дні. Мета основна і завдання нашого лікування таких пацієнтів – це їх швидка активізація, особливо у людей похилого віку, відновлення функцій і відновлення опороздатності кінцівки. І в основному це ми можемо досягти за рахунок саме хірургічного лікування. І наші завдання як хірурга – це операція одного прострілу, хірургія одного пострілу, без права на помилку. Ми маємо зробити це вчасно і швидко, якісно і надійно, і використати найкращий і найсучасніший імплант або ендопротез. Да? Які ми можемо використати імпланти, найбільш показані в даному випадку? Це стягуючі спонгіозні гвинти, це система DHS, тобто динамічний ковзний гвинт, це варіант остеотомії за паусом, коригуючи, вальгізуючи остеотомії за паусом, а також ентопротезування у різноманітних і варіантах. Чому ми не говоримо про так званий гарний імплант, який є на ринку України, там PFNA, да? Чому про нього не говоримо? Тому що він не може створити саме компресії у цих пацієнтів, і тому фіксація таким імплантом не є, скажімо так, медично доказаною. Да? Наша конструкція має забезпечену динамічну компресію. Да? І от в такому випадку для субкапітальних переломів типу B1 і B3 на загал достатньо стягуючих гвинтів. А для переломів трансцервікальних та базоцервікальних, тобто переломів типу B2, динамічна конструкція має бути з динамічною, з діафізарною фіксацією. Тобто найкраще в даному випадку підходить система DHS. Ну от, будь ласка, перелом Паулс-1, Гарден-1-2, 31B1 – це стабільний перелом, кровопостачання не порушено, фіксація гвинтами, гарний результат зрощення у пацієнтки 52 років. Да? Але ж які правила позиціонування гвинтів? Найкраще позиціонування гвинтів – це перший гвинт іде по калькару, другий гвинт іде по передній стінці, а третій фіксує задню стінку, саме ближче до кортикального шару. В ніякому разі ці гвинти не можуть центровано проходити через шийку стегна. Така фіксація не є стабільною і в багатьох випадках вона призводить до вторинного зміщення і викручування цих гвинтів. От, будь ласка, перелом B3 нестабільний, кровопостачання порушено, остеосинтез виконано в першу добу, Паулс-3, Гарден, ну, десь 3-4, да? Гарний результат. Ну, от варіант фіксації перелому B2, нестабільний тип перелому, вертикальне, бачите, вертикальна лінія перелому, фіксація динамічним ковзним гвинтом, систему DHS. Зрощення наступило, результат досить пристойний. Да? Але що ми маємо пам'ятати, коли ми використовуємо систему DHS? Це те, що в нестабільних випадках краще додавати до цієї системи деротаційний спонгіозний гвинт, який усуває можливості ротаційного зміщення у таких пацієнтів. Зараз придумані нові фіксатори, де замість гвинта використовується такий helical blade,
тобто як у PFNA, так і гвинт, який додає ротаційної стабільності і не потребує використання додатково деротаційного гвинта. Які ж основні ускладнення у нас при таких фіксації? Да? Це, звичайно, вторинне зміщення наших гвинтів і виникнення асептичного некрозу. Да? Тактика при нестабільних субкапітальних переломах Б3. Коли у нас вік пацієнта складає 60-75 років, ми маємо знати, який термін після травми попав у нас цей пацієнт, ступінь виявити і якість кістки і ступінь остеопорозу, яка активність цього пацієнта була до попадання його в нашу клініку. Тобто, чи він лежачий був пацієнт, це був абсолютно нормальним, ходив, бігав чи займався спортом. А також, які супутні патології є у цього пацієнта. Всі ці фактори впливають на вибір нашого методу фіксації чи необхідність виконання ендопротезування. І, звичайно, функціональні результати у лікуванні у пацієнтів старше 60 років кращі у пацієнтів після ендопротезування. Ну от дивіться, да? Тобто перелом Б3, якщо пройшло декілька годин після травми, більш молодий вік пацієнта, тобто 60 років, висока активність цього пацієнта, то краще, звичайно, нам використати остеосинтез. Якщо ж у нас пацієнт після травми пройшло більше 3 років, є соматична патологія, є виражений остеопороз, некооперабельність цього пацієнта, то краще, звичайно, виконати ендопротезування. Мене видно на екрані, бо щось там зупинилось, мені здається. Дуже важливий фактор, який ми маємо враховувати, це якість нашої репозиції. Вона критично важлива. Да? Якщо, звичайно, простіше і краще, на мій погляд, виконати закриту репозицію на ортопедичному столі, але вона має бути якісною, да? І під час того, коли ми йдемо на операцію, ми маємо бути готовими до того, що закрита репозиція може не получитися, і нам прийдеться перейти на відкриту репозицію. За чим ми маємо слідкувати? Це відсутність має бути варусу та ретроверсії. І це ми контролюємо двома знімками, євоаксіальній та передньо-задній проекції. Якщо потрібно, то ми використовуємо різноманітні варіанти джойстиків, да, для того, щоб зробити репозицію нашу зуб в зуб. Да, це дуже важливий фактор саме для репозиції. Пам'ятаємо, що коли ми використовуємо в даному випадку передній доступ, Уотсон, Джонс, Сміта, Петерсона, да, то найчастіше у нас вже пошкоджене кровопостачання спереду. Да, і тому вже значного порушення кровопостачання ми навряд чи призведе наша операція. А заднє, якщо воно залишилося, то ми можемо отримати непоганий результат. Тому боятися відкритої репозиції не потрібно. Хоча бажано все рівно закрита. Да? І от наша відсутність якісної репозиції призводить до такого вторинного зміщення, скажімо так, зміщення наших гвинтів і необхідності виконання повторної операції, що дуже погано у людей такого похилого віку, до ендопротезування. Умови для успішного остеосинтезу шийки стегна – це раннє виконання операції, да, хоча б до першої доби, хоча в Америці, наприклад, і в Канаді прийнятий такий стандарт – це виконання операції до 8 годин з моменту пошкодження. Все рівно, яке ви робите, чи це ви робите ендопротезування, чи ви робите внутрішній остеосинтез, він має бути зроблений якомога раніше, після досягнення базових вимог до анестезії. При вашому остеосинтезі це має бути
анатомічна репозиція або незначний вальгус в ніякому випадку не має бути ретроверсії. Да? Вибір правильного імпланта, ну і, звичайно, дотримання хірургічної техніки. Це має бути ощадна хірургічна техніка з мінімальним пошкодженням кровопостачання цієї ділянки. Основні ускладнення – це незрощення переломів 30%, да, це асептичний некроз 45% після остеосинтезу. Оце спонукає дуже часто саме до того, що необхідно виконувати у людей похилого віку саме ендопротезування, тобто 50% інвалідизації таких пацієнтів. Як ми можемо лікувати ці ускладнення? Ну, реостеосинтез з різними варіантами кісткової пластики можливий, але тільки у молодому віці. Коригуюча вальгізуюча остеотомія те саме можлива тільки у молодому віці. Пацієнти старше 60 років маємо виконувати ендопротезування кульшового суглобу. Яке ендопротезування? Молодий вік вважається до 75 років, тобто якщо це активний пацієнт, мало супутньої патології, він з вами нормально спілкується, хоче жити і ще довго працювати, ви робите тотальне ендопротезування. Пацієнтів, у яких є, ну скажімо, невеликий життєвий простір, да, які лежачі пацієнти, які не мають остеоартрозу, да, ви виконуєте геміартропластику. Чим вигідно, да? Це менший час операції, рідше, значно рідше вивихи, ну і це останнє втручання, яке має перенести цей пацієнт у своєму житті. Да? Тобто наше лікування переломів шийки, стегна базується, звичайно, на механіці, однак результат нашого лікування залежить від біології зрощення. Таким чином, заключення. Фактори, які впливають на прогноз, це механічні, остеопороз, ступінь зміщення, стабільність, якість фіксації, да? І біологічні, яке кровопостачання голівки збережене. У молодому віці необхідно намагатися зберегти голівку стегна. Рання анатомічна репозиція – це ключ до успіху у остеосинтезі. І при нестабільних переломах у людей старшого віку результати після ендопротезування значно кращі. А тепер перейдемо до переломів голівки стегнової кістки, тобто до переломів Піпкіна. Дуже цікаве питання, да? Згадуємо знову таки, це переломи у нас інтракапсулярні і внутрішньосуглобові. Тобто переломи по АО-класифікації перелому типу С. Да? Невеличка історична довідка. В 1869 році Джон Біркетт вперше описав при аутопсії перелом голівки стегнової кістки, який був з асоціації з вивихом стегної, заднім вивихом стегна, у жінки 35 років, яка випала з вікна. А вже в 1957 році в журналі Journal of Surgery Герет Піпкін, проаналізувавши вибірку з 25 хворих, вперше розробив класифікацію переломів голівки стегнової кістки. Що можемо сказати про таке пошкодження? Це дуже рідке пошкодження. В основному це високоенергетична травма після ДТП, падіння стегна, висоти або екстремальних видів спорту, а також індустріальні різноманітні травми. Часто це поєднані з іншими пошкодженнями травми з пошкодженням кульшового суглобу, але найбільш часто цей перелом супроводжує вивихи стегна у 50%. Із них 90% – це задні вивихи, і тільки у 10% – це передні вивихи. Ну, скажімо так, всі розуміємо, що після такої травми дуже висока частота ускладнень і, на жаль,
тому що це пошкодження дуже рідкісні, є дуже мала доказова база щодо лікування і тактики, вибору тактики лікування таких пошкоджень. Скажімо так, у американських травмоцентрах першого рівня за 10 років набирається не більше 100 пацієнтів з такою патологією, тому що це набрати і, скажімо так, проаналізувати цю патологію дуже і дуже важко. Згадуємо анатомічно таку, скажімо так, анатомію кульшового суглоба, що на голівці стегна є невеличка заглибина голівки стегнової кістки fovea capitis femoris. Це точка прикріплення власної зв'язки голівки стегна. І нам дуже важлива ця точка, тому що наступна класифікація базується саме на її де вона знаходиться, так? І згадуємо кровопостачання знов-таки. Тобто кровопостачання через ретинокулярні судини від медіальної огинаючої артерії роблять аностобози краніальні з кровопостачанням через круглу зв'язку голівки. Але знов-таки пам'ятаємо, що через круглу зв'язку голівки всього 10-15% кровопостачання. А з віком вона, після 40 років, воно дуже часто облітерується. Тому думати про те, що наші фрагменти голівки гарно пропостачаються, не можна. І навряд чи вони отримують те кровопостачання, яке хотілося б хірургу. І тому класифікація Піпкіна, да, за 57 рік. Перший тип – це переломи нижче місця прикріплення круглої зв'язки, тобто нижче фовео цієї. Да? Другий тип – це вище прикріплення зв'язки. Третій тип – це переломи голівки, які поєднуються з переломом шийки стегна. І четвертий тип – переломи голівки та переломи, які поєднуються з переломами вертлюгової западини. Які супутні пошкодження, да, при такій травмі? Найбільш часто травма голови, грудної клітки, живота, тобто політравма. Це переломи шийки стегна, переломи вертлюгової западини, як ми говорили вже, переломи кісток тазу, нейропраксія сідничного нерва, пошкодження колінного суглобу. Але ж згадуємо, що найбільша кількість, 50%, це вивихи у кульшовому суглобі, основному задні вивихи. Да? Яка наша рентген-діагностика? Це передньо-задня рентгенографія тазу, щоб ми могли порівняти з здоровою стороною, аксіальні рентгенографії кульшового суглоба, косі проекції ЖУДЕ, але ж найбільше і найякісніше і найінформативнішим є комп'ютерне сканування тазу саме після репозиції перелому або усунення вивиху, бо тоді ми можемо саме і прокласифікувати наше пошкодження. Як ви бачите, на першій комп'ютерній скіограмі ви бачите вільні кістково-хрящеві тіла, які знаходяться у порожнині суглоби, а також перелом заднього краю вертлюгової западини. А на другому знімку ви бачите зміщений перелом голівки стегнової кістки, який потребує, на мій погляд, оперативного лікування. Які методи лікування і на чому базується вибір методів лікування? Це на, звичайно, класифікації Піпкіна, на ступені уламковості наших фрагментів, ступені зміщення цих фрагментів, часу, який пройшов від моменту травми, віку пацієнта, тобто у людини похилого віку буде зовсім інша тактика, ніж у людини молодого віку, і ті супутні пошкодження, які нам треба лікувати паралельно. Да? І згадуємо основне правило при лікуваннях вивихів стегнової кістки. Це усунення вивиху стегна до 6 годин з моменту травми, а також перевірка стабільності, саме стабільності кульшового суглоба після усунення вивиху. Якщо суглоб нестабільний, це є показанням до ургентного оперативного втручання. Методи лікування. Консервативне лікування, коли переломи наші без зміщення. Видалення фрагменту голівки, якщо це невеликі якісь фрагменти.
Відкрита репозиція та внутрішня фіксація фрагменту голівки може бути стандартними малими кортикальними гвинтами, може бути гвинтами Герберта, а також різноманітні варіанти біоабсорбуючих гвинтів. Але ж основним методом лікування, звичайно, залишається ендопротезування кульшового суглоба, яке може бути як тотальним, так і геміартропластика. Репозиція і фіксація фрагментів, вона має бути анатомічною, зуб в зуб. Да? Вільні фрагменти, якщо це великий фрагмент, ми можемо розсверлити на столі для того, щоб вибрати напрямок нашої фіксації і напрямок введення наших гвинтів. Попередньо ми фіксуємо провізорно наші уламки до голівки за допомогою шпиц-кіршнера. Ну і усі отвори під голівки гвинтів треба роззеньковувати для занурення голівки у хрящ голівки стегнової кістки. Це дуже важливий момент. І так, PIP-кіон-1. Показання до консервативного лікування. Це збереження конгруентність суглобу на КТ. Немає інтерпозиції фрагментів. Це стабільний кульшовий суглоб при стрес-тестах після усунення вивиху. Консервативне лікування полягає у вправленні вивиху стегна, ходьбі з опорою на пальці протягом 4-6 тижнів і обмеження приведення та внутрішньої ротації для того, щоб не провокувати виникнення повторного вивиху. Да? Оперативне лікування в даному випадку це краще виконувати з переднього доступу Сміта-Петерсона. Дуже рідко можливі задні, залежить від розташування нашого фрагмента. Виконується видалення цього фрагмента і можлива відкрита репозиція та внутрішня фіксація гвинтами, якщо вона получається технічно у вас під час вашого оперативного лікування. PIP-кіон-2, які показання до оперативного лікування? Це зміщення або сходинка більше 1 мм. Дисконгруентність суглоба на КТ після усунення вивиху, інтерпозиція фрагменту або фрагментів, неможливість усунення вивиху голівки у кульшовому суглобі і нестабільний кульшовий суглоб при стрес-тесті. Да? Воно, наше оперативне лікування полягає у двох варіантах, да? Тобто внутрішня фіксація гвинтами, да? Яка частіше виконується з переднього доступу, можливий задній доступ Кохера Лангенбека або задній доступ з остеотомією великого вертлюга за Гансом. А також можливе видалення фрагменту, якщо розмір нашого фрагмента не дуже великий. От, будь ласка, клінічний приклад. Перелом голівки стегнової кістки з фіксацією спеціальними гвинтами Герберта із остеотомією за Гансом великого вертлюга. Да? PIP-кіон-3. Звичайно, тільки оперативне лікування. У молодого віку це комбінована відкрита репозиція і внутрішня фіксація. Вона може бути за рахунок гвинтів Герберта, стандартних гвинтів, знову таки біоабсорбуючих гвинтів. Да, це ми фіксуємо фрагменти голівки. А фрагмент шийки ми маємо фіксувати або стягуючими гвинтами, або системою DHS, якщо це технічно можливо, і наші гвинти, які ми поставили на голівку, не заважають її введенню. Да? У старших пацієнтів це, звичайно, первинне ендопротезування, як тотальне, так і, можливе, однополюсне. Доступи ізольовані або їх комбінація. Найчастіша комбінація – це передній доступ Сміта-Петерсона з латеральним доступом для установки гвинтів або системи DHS. Це також може бути задній доступ, значно рідше Кохера Лангенбека, або задній доступ з остеотомією великого вертлюга за Гансом. Ну, от, будь ласка, такий приклад. Знову таки, чоловік 45 років, 35 дорожньо-транспортна пригода, перелом шийки і перелом голівки стегнової кістки.
виконана відкрита репозиція уламків як голівки, так і шийки стегнової кістки з наступною фіксацією гвинтами і шийчними гвинтами, великими спонгіозними гвинтами. Піпкін 4. Жахлива взагалі ситуація, тільки оперативне лікування. У молодих пацієнтів можливе комбінована внутрішня фіксація, як фіксація гвинтами голівки, або в комбінації з фіксацією пластинами кісток тазу. Да? У старших пацієнтів можливе первинне ендопротезування, якщо невеликі фрагменти, чи чисте ендопротезування, якщо невеликі фрагменти задньої стінки тазу, або комбінація ендопротезування і внутрішньої фіксації тазу пластинами з гвинтами. Найчастіше, в основному, це задня стінка чи задня колона перелому вертлюгової западини, да, частіше це задній доступ Кохера-Лангенбека, але його іноді приходиться додавати остеотомію за Гансом, щоб вивихнути голівку і репонувати фрагмент голівки стегнової кістки. Передній доступ в даному випадку за Смітом Петерсоном теж використовується, але значно рідше. Ну, будь ласка, клінічний приклад. Жінка 54 роки, перелом задньої стінки вертлюгової западини, перелом голівки з депресією голівки. От така голівка була при її видаленні і виконана остеосинтез задньої стінки вертлюгової западини пластиною з гвинтами і ендопротезування тотальне ендопротезування кульшового суглоба. Тобто у нас є варіанти, да, як ендопротезування, тобто артропластики, яка показана при зміщених переломах Піпкін 1, Піпкін 2, ну і у пацієнтів Піпкін 3, 4, у пацієнтів старшого віку, які показання? Це багатоуламковість перелому, значне зміщення при остеопорозі і у пацієнтів, робота у пацієнтів похилого віку, що нам важливо, тому що пацієнти похилого віку має бути операція одного пострілу. Да? Ну, артроскопія можлива в деяких випадках, коли у нас невеликі вільні кістково-хрящові тіла голівки, да? І тоді ми можемо використати артроскопію як лікувальний засіб, саме хірургічний. Але показання досить звужені. Тобто основний алгоритм лікування, да, Піпкін 1, Піпкін 2, після усунення вивиху ми ургентно виконуємо це усунення, і після того, залежно від величини нашого фрагмента, ми чи застосовуємо консервативне лікування, чи виконуємо видалення фрагментів при Піпкін 1. При Піпкін 2 ми виконуємо, звичайно, внутрішню фіксацію. При переломах Піпкін 3, Піпкін 4 ми зважуємо на вік пацієнта, багатоуламковість перелому і термін, який пройшов з моменту пошкодження. Да? І якщо у нас на ці всі питання відповідь ні, тобто пройшло мало часу, великий фрагмент, пацієнт молодий, ми виконуємо внутрішню фіксацію. Якщо пацієнт у нас старшого віку, перелом багатоуламковий, тривалий час пройшов з моменту пошкодження, звичайно, виконуємо ендопротезування. Ускладнення. Це, звичайно, гетеротопічні осифікати, аваскулярний некроз в дуже багатьох випадках, тому що пам'ятаємо, згадуємо наше кровопостачання і можливості нашого кровопостачання, і в дуже багатьох випадках воно найгірше. Да? Це деформуючий артроз, так як це внутрішньосуглобове пошкодження, і обмеження у багатьох пацієнтів внутрішньої ротації.